Книга третя Будинок на вулиці Плюме, розділ перший ТАємничий будинок десь у середині минулого сторіччя. Один президент Паризького парламенту, тобто голова найвищої судової установи Парижа, що мав коханку і старався, щоб про це ніхто не довідався, вельможі виставляли своїх коханок на показ, а буржуа намагались приховати. Збудував будиночок у сен жерменському передмісті на безлюдній вулиці Бломе, яка тепер зветься Плюме, неподалеку від місцевості, відомій тоді під ім'ям Комба Анімо. Будинок той складався з двох лише поверхів на першому були дві зали, на другому дві кімнати, внизу була кухня, на горі будуар, під дахом горище, перед будинком сад за широкими ґратами, що виходили на вулицю. Сад займав майже десятину. Все це могли бачити й перехожі, але за будинком був ще вузький двір, а в глибині двору низенький флігель з двох кімнат. І льохом під ними. У цьому флігелі, в разі потреби, можна було сховати дитину з мамкою. Потайними дверима, з секретним замком, флігель сполучався з довгим вузьким переходом, забрукованим, звивчастим, без покрівлі між двома високими мурами. Цей прохід, надзвичайно майстерно прихований і немов загублений посеред сусідніх садів та городів, вів до хвіртки. Теж потайної, що була за пів л'є від флігеля і виходила у пустинний кінець Ваволонської вулиці, тобто майже в іншому кварталі. Пан президент користувався цим переходом, і якби хтось, стежачи за ним із спостеріг, що пан президент таємниче ходить щодня кудись, то нікому й на думку не спало б, що відвідувати вулицю плюме означає бувати на Ваволонській вулиці. Спритно прикуповуючи сусідні земельні ділянки, вигадливий президент міг прокласти цей секретний шлях на власні землі і, значить, безконтрольно. Потім він невеличкими частками продав підсади та городи всю суміжно з коридором землю, і власники тих ділянок, бачачи перед собою стіну, і гадки не мали про існування цієї довгої брукованої стежки між двома мурами, посеред їхніх гряток та садів. Тільки птахи знали про цю цікаву річ. Синички й вільшанки минулого сторіччя напевне чимало попащакували з приводу пана президента. Кам'яний будинок, збудований в стилі мансара і вмебльований у стилі вато, оточений потрійним живоплотом з квітів, мав водночас таємничий, кокетливий і урочистий вигляд. Як воно й годиться мати плодові любовної примхи представника судової влади. Цей будинок з переходом, яких тепер уже нема, існував ще років 15 тому. У 1793 році його купив один котляр, щоб зруйнувати, але не спромігся вчасно сплатити за нього всю суму, і нація оголосила його банкрутом. Вийшло отож, що не котляр зруйнував будинок, а будинок зруйнував котляра. Відтоді будинок стояв порожній і повільно занепадав, як занепадає кожне помешкання, якому присутність людини не надає життя. Він залишався умебльованим старими меблями і завжди продавався або здавався в найми, про що пожовкла, нерозбірлива об'ява, почеплена на грати ще в 1710 році, сповіщала 10 чи 12 чоловік, які раз на рік проходили вулицею плюме. Наприкінці реставрації ті ж таки перехожі могли помітити, що об'ява зникла, і що навіть віконниці на другому поверсі були відчинені. Будинок справді був заселений, і на вікнах висіли завіски ознака присутності жінки. В жовтні 1829 року з'явився якийсь літній чоловік і найняв той будинок таким, як той був тоді. Звісно ж, із флігелем і коридором, що виходив на Ваволонську вулицю. Він звелів полагодити замки на потайних дверях і в хвірці цього коридору. У будинку, казали ми, залишалися ще старі меблі президента парламенту. Новий пожилець звелів відремонтувати дещо, подекуди дещо додав, чого бракувало. Полагодив брук на дворі, плитки в кухні, паркет у кімнатах, приступки на сходах. Повставляв шибки у вікнах і нарешті оселився там з молодою дівчиною та літньою служницею. Переїхав він безшумно, так неначе прокрадався в будинок, а не входив до себе. Сусіди не плескали з тієї причини, що сусідів не було. Цей тихий пожилець був Жан Вальжан. Молода дівчина була козета, служницю звали Тусен. Жан Вальжан урятував її від госпіталю та злиднів. Вона була заїкувата, стара і провінціалка, три прикмети, завдяки яким він вирішив узяти її до себе. Будинок він найняв під ім'я Фошлевана Рантьє. В усьому, про що ми розповідали вище, читач, безсумнівно, раніше за тенардіє впізнав Жана Вальжана. Чому ж Жан Вальжан покинув монастир на малому пікпюсі? Що сталося? А не сталося нічого. Читач, може, пам'ятає, що в монастирі Жан Вальжан був щасливий, настільки щасливий, що нарешті сумління його почало бентежитись. Він щодня бачив козету, він почував, як народжується і дедалі більше розвивається в ньому батьківське почуття. Він казав собі, що дівчинка його, що ніщо не може відібрати її від нього. Що так буде завжди, що непомітно підштовхувана до цього, вона напевне стане черницею, що віднині і для неї, і для нього монастир правитиме за цілий світ, що він постаріє в монастирі, а вона виросте, потім вона постаріє, а він помре, і що нарешті, і це було головне для нього вони ніколи не розлучаться. Міркуючи про це. Жан Вальжан кінець кінцем заплутався і почав сумніватися. Він питав себе, чи йдеться тут тільки про його щастя, і чи не складається воно і щастя дитини, яку він, старий, привласнив і сховав, чи не було це крадіжкою? Він казав собі, що це диття, перше ніж зрікатися життя, мусить познайомитися з ним, що відбирати в неї. Не питаючи її саму всі радості, щоб врятувати її від пристрастей, користуватися з її темноти та самотності, щоб штучно виплекати в неї потяг до чернецтва, значило б, перекручувати природу людську і брехати Богові? І хто знає, чи не зненавидить його козета, коли, мимоволі, ставши черницею, одного дня усвідомить все. Остання думка. Майже егоїстична і менш героїчна, ніж інші, була просто нестерпна для нього. Жан Вальжан вирішив покинути монастир. Вирішив він тому, що сумом визнав це за потрібне заперечень же в нього не було ніяких п'ять років перебування між чотирма стінами знищили або розвіяли всі його страхи, він міг спокійно повернутись до людей. Він постарів і все змінилося. Хто пізнав би його тепер? Навіть у найгіршому випадку небезпека існувала тільки для нього, і він не мав права засуджувати козету до життя в монастирі тільки тому, що самого його було засуджено на каторгу. Та й що таке небезпека проти обов'язку? Нарешті ніщо не перешкоджало йому бути обережним і вживати всіх засобів обачності. Освіта і виховання козети були майже цілком закінчені. Ухваливши для себе таку постанову, Жан Вальжан став чекати нагоди. Нагода незабаром трапилась. Старий фошлеван умер. Жан Вальжан попросив дозволу побачитися з настоятелькою. І сказав їй, що, одержавши після смерті брата невеличку спадщину, яка дозволяє йому жити не працюючи, він кидає службу в монастирі і забирає з собою дочку. Але з огляду на те, що козета не бере постригу, було б несправедливо не заплатити за її виховання, і тому він смиренно просив преподобну матір прийняти від нього для братства п'ять тисяч франків за ті п'ять років, які козета провела в монастирі. Ось яким способом Жан Вальжан вийшов з монастиря постійного поклоніння. Покидаючи монастир, він сам, не звіряючи її нікому, ні з під пахвою скриньку, ключ від якої завжди був при ньому. Скринька ця своїм ароматом дуже інтригувала козету. Скажемо зараз же, що з того часу він ніколи не розлучався з тією скринькою, вона завжди стояла в його кімнаті. Це була перша і, мабуть, єдина річ, яку він забирав з собою переселяючись. Козета сміялася з цього і називала скриньку нерозлучною, додаючи, що ревнує його до неї. А втім, вийшовши з монастиря, Жан Вальжан глибоко непокоївся. Він знайшов будинок на вулиці Плюме і забився туди. Тепер Жан Вальжан називався Ультімом Фошлеваном. Разом з тим він найняв у Парижі ще дві квартири, щоб менше звертати на себе увагу, не залишаючись весь час в одному кварталі. Це дозволяло йому зникати при найменшій тривозі і не бути захопленим зненацька, як трапилось тієї ночі, коли він просто чудом втік від жавера, ці дві скромні, навіть бідні квартири містилися в двох дуже далеких один від одного кварталах, на західній вулиці, і на околиці озброєної людини. Час від часу Жан Вальжан з козетою на місяць, на півтора перебирався то на вулицю озброєної людини, то на західну вулицю, не беручи з собою то сен. Там йому прислуговували швейцари, а видавав він себе за зарантьє з паризьких околиць, який для своїх справ має потребу в помешканні в столиці. Отже. Ця високочеснотлива людина мала в Парижі три квартири, щоб уникати зустрічей з поліцією. Розділ другий Жан Вальжан у національній гвардії. Але жив він, власне кажучи, на вулиці Плюме і влаштував там своє існування таким способом Козета служницею займала будинок. У козете була велика спальня з розмальованими панелями, будуар з позолоченими багетами. Вітальня президента з килимами на стінах і широкими та глибокими кріслами і сад. У спальні її Жан Вальджан звелів поставити ліжко з балдахіном з трикольорової шовкової матерії, постелити старий пригарний перський килим, куплений на вулиці Смоковниці святого Павла у матінки Гоше, а щоб пом'якшити суворий стиль цих розкішних старовинних речей. Додав до них різноманітні чепурні веселі меблі з обстановки молодої дівчини, етажерку, бібліотечну шафу, в якій були книжки з золотими обрізами, бювар, інкрустований перламутром робочий столик, несесер, оздоблений позолоченим сріблом, туалетний прибор з японського фарфору. На вікнах другого поверху висіли довгі шовкові гардини, трикольорові, як балдахін над ліжком. А на нижньому поверсі були звичайні завіски. Цілу зиму будиночок, де жила козета, опалювався згори донизу. Сам Жан Вальжан оселився у флігелі, який нагадував будиночок воротаря там стояла звичайна койка з матрацом, стіл з непофарбованого дерева, два плетені стільці, фаянсовий жбан для води, кілька старих книжок на полиці, і його люба скринька в кутку. Камін у нього. Не горів ніколи. Обідав він з козетою, і для нього завжди клали на стіл шматочок петльованого хліба. Тусен, коли та наймалася до них, він сказав Господиня в будинку панночка. О ви, пане, здивувалася служниця. Я більше, ніж господар, відповів Жан Вальжан. Я батько. І стара задовольнилася цим поясненням. У монастирі козету привчали до господарювання, і вона сама розпоряджалася витратами, правда, дуже скромними. Щодня Жан Вальжан ходив гуляти під руку з козетою. Він водив її до Люксембурзького саду в найбезлюднішу алею, а неділями на месу, і завжди до церкви Сен Жак Дюгопа, бо вона була дуже далеко. Парафія то була бідна. Він роздавав там багато милостині, і в церкві його оточувала юрба нещасних, через що Тенардіє і прозвав його паном благодійником з церкви Сен Жак Дюгопа. Він охоче водив козету до бідних і хворих ніхто з сторонніх не бував у будинку на вулиці Плюме. Тусен ходила по провізію, а воду Жан Вальжан приносив сам з басейну на бульварі. Дрова й вино тримали в півпідземному, обкладеному камінням льоху біля хвіртки на Вавилонську вулицю, який правив колись за грот панові президенту, бо за тих часів кохання без грота не існувало. На хвіртці, що виходила на Вавилонську вулицю, висіла скринька для газет та листів, і в скриньку, колишню довірену посередницю для любовного листування старого сутяги. Клали тепер тільки повістки збирача податків і Національної гвардії. Пан Фошлеван рантьє належав до Національної гвардії, йому не вдалося вислизнути з густої мережі перепису 1831 року. Відомості, які мав про нього муніципалітет, указували тільки, що він перебував у монастирі Малий Пікпюс. А що монастир, звідки вийшов Жан Вальжан, здавався мерії чимось на зразок священного і непрозірного туману, той Жан Вальжана було визнано загідного служити в гвардії. Три чи чотири рази на рік Жан Вальжан одягав мундир і йшов вартувати робив він це дуже охоче, бо, переодягаючись таким законним способом, змішувався з усіма, залишаючись разом з тим самотнім. Жанові вальжану тільки но вийшло 60 років вік, який звільняв від військової служби. Але здавалося, що йому не більше як 50. Він, проте, не мав охоти ухилятися від своїх обов'язків сержанта і дратувати тим графа Лобо, командира національної гвардії. У нього не було становища в суспільстві він ховав своє ім'я, ховав усе. І служив у гвардії, сказали б ми з доброї волі бути подібним до кожного, хто виконує свої громадські обов'язки, тільки в цьому й полягало його чистолюбство. Ідеалом цієї людини була схожість на ангела всередині, і схожість на буржуа зовні. Відзначимо ще одну деталь виходячи з дому разом з козетою, Жан Вальжан одягався так, як ми вже бачили. І скидався на колишнього офіцера. Коли ж він виходив сам, що бувало здебільшого вечорами, то завжди одягав робітничу куртку і кашкет, який прикривав йому обличчя була то обачність чи смирення? Та й друге разом. Козета звикла до загадковості в своєму становищі і навряд чи помічала незвичайну поведінку батька. Щодо Тусен, то ця жінка ставилась до жана вальжана з побожністю. І вважала, що він все робить прекрасно. Одного дня різник, в якого вона купувала м'ясо, побачивши Жана Вальжана, сказав Чудний якийсь. Це святий. відповіла йому служниця. І Жан Вальжан, і Козета, і Тусен виходили і входили до себе тільки через хвіртку на Ваволонській вулиці, здогадатись, що вони живуть на вулиці Плюме. Можна було хіба побачивши їх крізь садові грати, які завжди стояли зачинені. Жан Вальжан навіть не обробляв саду, щоб не привертати до себе уваги тут він, може, й помилявся. Розділ третій. ФОЛІК АК ФРОНДІБУС Серед листя й галузя. Сад цей, ось уже півсторіччя залишений на самого себе, став надзвичайним і чарівним. Ті, хто сорок років тому проходили вулицею Плюме, зупинялися подивитися на нього. І гадки не маючи про тайни, які ховав він за своєю свіжою буйною зеленню. Не один мрійник тих часів намагався думкою чи зором проникнути крізь замкнені на колодку старовинні грати з покрученими розхитаними гратинами, прикріплені до двох позеленілих від моху стовпів, і чутно якось увінчені фронтоном з нерозбірливими арабесками на ньому. В одному з кутків саду стояла кам'яна лава, одна чи дві вкриті цвіллю статуї, на морі гнили напівзруйновані часом трильяжі, тобто дерев'яні грати, переплетені видкими рослинами. Ні алеї, ні газону не залишилось скрізь ріс перій. Садівник пішов, природа повернулась, бур'яну була сила. Чудова пригода для такої дрібної латки землі. Левкої цвіли розкішними групами. Ніщо в цьому саду не перешкоджало святому прагненню речей до життя. Все росло, як хотіло. Дерева хилились до тернику, терник тягся до дерева. Рослина сп'ялась на дерево, галузки пригнулись. Те, що плазує по землі, з'єдналося з тим, що розвивається в повітрі. Те, що майорить у горі, нахилилося до того, що росте у мохові стовбури, галузки, листя, волоконця, пучки, вусики, лози, колючки змішались, поперехрещувались, злились, переплутались, з'єднавшись в тісних обіймах, рослинність на цьому клаптику землі в 300 квадратних футів завбільшки. Перед задоволеним оком творця здійснювала святий заповіт свого братерства, символ братерства людей. Цей сад був уже не сад, а колосальні хащі, тобто щось непрохідне, як ліс, заселене, як місто, тремтяче, як гніздо, похмуре, як собор, ароматне як букет, самотнє, як могила, живе, як юрба. Навесні цей величезний кущ, вільний під своїми гратами і між чотирьох морів, ярився в приглушеній праці всесвітнього проростання, здригався при сході сонця, майже як звір, який вдихає випари космічного кохання, і почуває, як у жилах його закипають та бурхають квітневі соки. І, трусячи під подувом вітру своєю гігантською зеленою шевалюрою, сіяв на вологу землю, на зруйновані статуї, на ветхий під'їзд будинку, навіть на брук безлюдної вулиці, сузір, як віток, перлини роси, родючість, красу, життя, радість, аромат. Опівдні там шукали собі притулку тисячі білих метеликів. І цей білий літній сніг пластівцями кружляв у темній зелені. Там, у цьому веселому мороку, хор невинних голосів ніжно говорив до вашої душі, і те, що забували сказати спів пташок, доповнювало дзижчання комах. Увечері з саду підіймалися й обгортали його якісь мрійливі випари, якийсь туманний саван. Небесний, спокійний сум укривав його. Звідусіль, немов розкішна ніжна отрута, виходив п'янкий запах каприфолія та повитиці. Чути було останні крики ковальчиків та вертегузок, що засипали під листям. Почувалася священна близькість між птицею та деревом. Вдень птахи надають життя листю, вночі листя захищає птахів. Взимку хащиті стояли чорні. Мокрі, наїжені, тремтячі і дозволяли бачити трохи будинок. Замість квітів на вітах і роси на квітах, на холодному, густому килимі з пожовклого листя виднілися довгі стріблясті сліди від слимаків, але при всіх умовах, під усіма виглядами, всякої пори року весні, влітку, восени і взимку цей куточок за огрожею завжди дихав сумом, спогляданням, самотністю, волею, відсутністю людини, присутністю бога, а старі поіржаві грати неначе говорили Цей сад мій. Навколо стелилися бруки Парижа. На два кроки звідти стояли класичні розкішні особняки вулиці Варен, дім інвалідів був зовсім близько, палата депутатів недалеко. Поруч вулицями Бургон і Сен-Домінік, проїздили пишні карети, а на перехрестях розминалися жовті, коричневі, білі, червоні омнібуси, і все ж таки вулиця Плюме була пустиною, смерті колишніх власників. Революції, загибелі старих маєтностей, сорока років занедбання та забуття й волі було досить, щоб у цій привілейованій місцевості з'явилися папороті, коров'яки, цикута, деревій, наперсник, високі трави, буйні, наче гофровані рослини з блідозеленим листям, ящірки, жуки та різні метушливі пруткі комахи. Цього досить було, щоб з глибини землі з'явилося між чотирьох стін щось величне та дике, і щоб природа, яка розладнує нікчемні плани людей, і завжди розвивається з усією своєю силою скрізь, де має змогу розвиватись, і в мурашці, і в орлі, розвинулась тут, у цьому жалюгітному паризькому садку, з такою ж міцю та величністю, як і в незайманому лісі нового світу. І справді, в природі немає нічого маловажного, це відомо кожному, хто здатен глибоко прозирати в неї. Хоч філософія, яка не може ні визначити причин, ні обмежити наслідків і не дає абсолютного задоволення, але спостерігача безмежно захоплює вся ця різноманітність сил, що закінчується єдністю, все працює для всього, алгебру. Можна застосувати до хмар, випромінювання зір корисне для троянд. Жоден мислитель не насмілиться сказати, що аромат глоду не корисний для сузір'їв. Хто може вирахувати путь молекули? Чи творення світів не обумовлюється падінням якихось піщинок? Кому відомі взаємодії між припливами та відпливами безконечно великого і безконечно малого або наслідки причин у безоднях буття? І лавини творення важить кожен кліщ велике, мале, а мале велике все врівноважується необхідністю, жахливе видовище для духу. Між істотами й речами є якісь чудернацькі зв'язки у невичерпному, цілому, від сонця до тлі, не може бути місця презирству, бо всі потрібні одне одному, відносячи в блакить земні аромати. Світло знає, що воно зробить з них, есенцією зір ніч розподіляє між поснулими квітами, кожен птах, що летить, тримає в лапці нитку безконечного. Творча сила являє себе і вибухом метеора і довбанням дзьоба ластівки, що вилуплюється з яйця, і вона ж таки бере участь і в народженні земляного черв'яка і в з'явленні Сократа. Де кінчається царство телескопа, там починається царство мікроскопа. Яке з них величніше вирішуйте? Цвіль це плеяда квітів, туманність на небі мурашник зір, та сама близькість, навіть ще неймовірніша, існує між творіннями розуму і матеріальними речами. Стихії і принципи змішуються в різних комбінаціях, сполучаються, множать одні одних. А нарешті і матеріальний світ, і світ моральний закінчуються тим же світлом. Явище це безперестанний поворот до себе. У величезному процесі космічного обміну всесвітнє життя, рухаючись у невідомих масах, рухає все в таємничій невидимості, все використовує, не губить марно найменшої частки жодного сну, тут сіє мікроскопічну тварину. Дам розпорошує зірку, збочуючи, йдучи з вивистою дорогою, воно робить світла силу, а з думки стихію, розсіяне і неподільне воно розкладає все, крім однієї геометричної точки нашого Я. Воно зводить усе до душі атома, все з'єднує Богові. З'єднуючи в мороку неуявного механізму усяку діяльність від найвищої до найнижчої, воно зв'язує лід комахи з обертанням земної кулі. І хто знає, чи не єдиний закон керує і рухом комети в небі, і кружлянням інфузорії в краплі води? Це машина, зроблена з духу, це гігантський механізм, першим двигуном в якому є мошка. А останнім маховиком зодіак. Розділ четвертий. Зміна град. Цей сад, посаджений колись, щоб ховати любовні таємниці, тепер, здавалося, перетворився і дав притулок таємницям чистоти. У ньому не було більше ні альтанок, ні моріжків, ні тунелів, ні гротів, була тільки розкішна пітьма, що запинала все. Пафос знову став едемом. Якесь каяття оздоровило цей куточок. Теперішня квітникарка пропонувала свої квіти душі, кокетливий, колись такий скомпрометований сад знову став незаймано чистим. Президент з допомогою садівника, один з них думав, ніби він наслідує ламуаньйона, а другий продовжує Ленотра, підрізали, прикрасили. Розпланували сад для любовних інтриг, а природа знову заволоділа ним, сповнила тінню й пристосувала для кохання. У цьому самотньому місці було цілком достигле серце, кохання мало б лише показатися там був храм з зелені, трави, муху, пташених зітхань, м'якого мороку, хистких гілок, і була душа, виткана з ніжності. Віри, чистоти, надії, пориву та ілюзій. Козета вийшла з монастиря майже ще дитиною, їй було трохи більше 14 років, невдячний вік. Ми казали вже, що, крім очей, козета була швидше не красива, ніж гарненька. Вона не мала, правда, неприємних рис, але була незграбна, худорлява. Мала боязкі й сміливі водночас манери, словом, була справжній підліток, освіта її була закінчена, тобто її вчили закону Божого, а головне побожності, потім історії, тобто того, що називають цим ім'ям у монастирях, учили географії, граматики, учили того, хто були королі Франції, учили трохи грати, малювати носи тощо. Але зрештою козета не знала нічого це чарує, але й небезпечно. Душа молодої дівчини не повинна залишатись у невіданні, бо пізніше в ній виникнуть занадто різкі та яскраві міражі, як у того, хто довго сидів у темній кімнаті. Її треба освітлювати повільно та обережно, швидше відблиском дійсності, ніж її безпосереднім суворим сяйвом. Для неї корисна півтемрява, що розганяє дитячі страхи й перешкоджає їй упасти. Тільки інстинкт матері ця дивна інтуїція, де змішуються спогади дівоцтва та досвідченість жінки, знає, як та з чого робити ту півтемряву. Змінити цей інстинкт ніщо не може. У справі виховання душі дівчини всі черниці цілого світу не варті однієї матері. Козета не мала матері, у неї було тільки багато матерів. Щодо Жана Вальжана, то в нього була сила ніжності та дбайливості, але ж він був лише старий, який не знав нічого. А при вихованні цій важливій справі готування жінки до життя стільки ж треба знати, щоб боротись проти великого невідання, яке зветься невинністю. Ніщо не готує молоду дівчину до пристрасті так, як монастир. Монастир скеровує всі думки саме в бік незнаного, серце, полишене на самого себе, вичерпується, не маючи змоги розвинутись, і захлиплюється в себе, не маючи змоги поширитись. Звідси різні видіння, гадки, передбачення, мислено накреслені романи, бажання пригод. Фантастичні мрії, цілі будівлі, споруджені в темряві розуму, темні й потайні кутки, де пристрасть оселяється зараз же, як тільки дівчина переступає за грати монастиря. Монастир це гніт, який, щоб подолати людину, повинен тривати ціле життя. Покинувши монастир. Козета не могла знайти нічого милішого для себе, але нічого небезпечнішого за будинок на вулиці плюме. То було продовження самітництва, зв'язане з початком волі, загороджений сад, а в ньому гостра, багата, пахнуча природа, ті ж таки мрії, що й у монастирі, але бачені на мить молоді люди грати, але грати на вулицю. А втім, повторюємо. Коли вона переїхала туди, козета була ще дитиною. Жан Вальжан віддав занедбаний сад у цілковите її розпорядження роби в ньому, що хочеш, сказав він їй. Це потішало козету. Вона переврушила там усі кущі й камені, вона шукала там звірів, вона гралася там, чекаючи здійснення своїх мрій. Козета любила цей сад поки що за комах яких знаходила в траві, у себе під ногами, а потім мала полюбити його зазорі, які вона бачитиме крізь віти у себе над головою. До того ж, вона любила свого батька, тобто жана Вальжана, від усієї душі, з наївною дочірньою пристрастю, що робила з добродушного старого, такого бажаного та чарівного компаньона для неї. Ми пам'ятаємо, що пан Мадлен багато читав і Жан Вальжан зберіг цю звичку. Він навчився цікаво розповідати в цій скромній людині таїлись розумові скарби та красномовність, що їх він розвивав ще більше в ньому залишилося саме стільки суворості, щоб урівноважувати його добрість у нього був твердий дух і м'яке серце. Коли вони вдвох бували в Люксембурзькому саду, Жан Вальжан докладно розповідав їй про все. Використовуючи те, що читав, і те, що перестраждав, а козета, слухаючи його, роздивлялась навколо. Ця проста людина задовольняла розумові запити козети, так само як занедбаний сад задовольняв її потреби гратися. Набігавшись до втоми за метеликами, вона, задихана підбігала до нього й казала О, як я стомилася. А він Цілував її в чоло. Козета просто таки обожувала старого і завжди ходила за ним. Там, де був Жан Вальжан, там було й добре. Через те, що Жан Вальжан не жив ні в будинку, ні в саду, козета почувала себе краще на забрукованому задньому дворі, ніж у повному квіті в саду, а в маленькому флігалі з плетеними стільцями краще, ніж у великій вітальні. Завішаній килимами і з м'якими кріслами. Іноді жан Вальжан, усміхаючись від задоволення, що йому перешкоджають, казав їй Піди до себе, залиш мене хоч на короткий час самого. А вона, траплялось, докоряла йому з чарівною ніжністю дочки, яка картає трохи батька. Мені дуже холодно у вас, татку. Чому не поставите ви в себе грубу і не покладете килим? Е, люба дитинко, стільки людей, куди кращих за мене, не мають навіть даху над головою. А чому ж тоді у мене й горить вогонь і є все, що треба? Бо ти, жінка і дитина, то чоловіки, виходить, повинні мерзнути й погано жити? Деякі. Гаразд, я буду приходити сюди так часто, що вам доведеться таки опалювати й тут. Іноді вона запитувала чому ви їсте такий поганий хліб, тату? Тому що так треба, доню. А коли так, то і я буду його їсти. І доводилося Жанові Вальжану їсти білий хліб, щоб козета не їла чорного. Дитинство своє козета пам'ятала дуже неясно вона щоранку і щовечора молилася за свою матір, якої не знала. Подружжя Тенард'є вважалося їй немов у сні якимись гидкими примарами. Вона згадувала, що якось увечері ходила по воду в ліс, і вважала, що це було дуже далеко від Парижа, їй здавалось, ніби вона почала жити в якійсь безодні, звідки її витяг Жан Вальжан. Дитинство здавалось їй порою, коли навколо неї були тільки стоноги, павуки та гадюки. Роздумуючи перед сном увечері і не зовсім певна, чи справді вона була дочкою Жана Вальжана, а він її батьком, козета уявляла собі, що душа її матері перейшла в цього доброго старого й оселилась біля неї. Коли він сидів, вона часто притискувалась щокою до його білого волосся, мовчки ронила на них сльозу й казала собі Може, цей чоловік і є моя мати? Як то не дивно, але вихована в монастирі, де цілком відсутнє нормальне уявлення про материнство, козета почала нарешті гадати, що в неї ніколи не було матері, навіть імені якої вона не знала. Кожен раз, коли вона питала про це жана вальжана, він одмовчувався, а на повторне запитання відповідав усмішкою. Один раз козета дуже непосідала на нього. І тоді посмішка зійшла з його обличчя і закінчилася сльозою. Це мовчання жана Вальжана вкривало мороком Фантіну була то обачність чи пошана? А може, він побоювався довірити це ім'я будь чи іншій пам'яті, крім своєї. Поки козета була малою, жан Вальжан охоче розповідав їй про її матір. Коли вона стала молодою дівчиною, це стало неможливим для нього, йому здалось, що він не має більше права на це. Було то зв'язано з козетою чи то зв'язано з Фантіною? Його охоплював якийсь священний жах, коли він думав про те, що ця тінь може залишитися в серці козети і що мертва немов стане третьою в їхній долі. І що священнішою ставатиме для нього ця тінь, то страшнішою вона йому здавалась. Думаючи про Фантіну, він почував, що мусить мовчати. У пітьмі йому вважалося щось подібне до покладеного на губи пальця. Може, внутрішня чистота, яка завжди була в Фантіні, і за життя її мимохідь покинула нещасну жінку, знову повернулась до неї по смерті обурена. Охороняла спокій небіжчиці і розлючена стерегла її могилу? Може, Жан Вальжан несвідомо відчував на собі її вплив? Вірячи в смерть, ми не належимо до тих, хто відкидає таке повне таємниці пояснення. Через це він, навіть перед козетою, не міг вимовити ім'я Фантіни. Одного дня козета сказала йому. Я сьогодні бачила у вісні маму, у неї були два великі крила. Моя мама за життя свого певне була майже свята. Через свої муки, відповів Жан Вальжан. В цілому ж, Жан Вальжан був щасливий. Виходячи з ним із дому, козета спиралась на його руку горда та щаслива. Ці знаки виняткової ніжності глибоко розчулювали Жана Вальжана. Бідолашний аж тремтів, охоплений несказанною радістю. Він запевняв себе, що так триватиме все життя. Він казав собі, що не досить ще страждав, щоб заслужити таке колосальне щастя, і всією душею дякував Богові, який дозволив, щоб ця невинна істота так полюбила його негідного.